Вибиті з робочого ритму чутками про приїзд міністра, працівники шахти імені Стаханова перед спуском спочатку неохоче, а потім вже і увійшовши у смак, діляться думками про будні підприємства. На ваш погляд, у шахти Стаханова є перспективи, або в очередний раз просто поговорять і роз'їдуться? Должны быть какие-то, конечно, но как, по-другому. Нету зарплаты, нету ни за сентябрь, за октябрь полностью не выплачена зарплата. И, честно говоря, у меня складывается впечатление, что лучшего не будет ничего здесь с приездом министра. Ну, а вы как думаете, что-то может получиться с вашего предприятия? Будем надеяться. Надеемся на лучшее, там как оно будет. Надеетесь? Обещают, да. А что вам обещают? Новую лаву обещают, что привезет денег, зарядят. Новий комплекс буде, новий комбайн. Глянемо. Порожні коридори наповнені тривожним очікуванням. До кабінету директора відразу не потрапити. Трохи згодом Олег Водоп'янов розповідає про те, що міністр до Мирнограду не добрався, що не дуже добре. Бо планували йому показати шахту і хотіли вкотре попросити грошей. Чуть-чуть побольше уверенности, чтобы это было не 31 декабря выделение денег, а чуть раньше. И тому, и вот как-то от готовности. Готова лава, она профинансирована. Это понятно, это логично. А не появились деньги, ну тогда профинансируем. Как-то чуть берут сомнения, но мы не имеем права опускать руки, мы их и не будем опускать. Наше дело дорабатывать те запасы, то, что есть, готовить новые, заряжать эти лавы. Ну и не то, что держаться на плаву, но и развиваться. Во всяком случае, даже в этот тяжелый период мы должны подготовить перспективу шахты на следующие десятилетия. Для того, щоб, зупинивши зараз розробку пласта L3, повернутися туди через 1,5-2 роки, потрібно за самими скромними підрахунками від 60 мільйонів гривень. Уже навесні підприємство піде з пласта потужністю 1,80 м і перейде на розробку L1. Тут вугілля видобуватимуть на пластах в 1,20 м висотою, з прошарком до 40 см і з золістю до 40%. Собівартість однієї тонни значно підвищиться, і заробляти на свій розвиток, а заодно й на зарплату, підприємство не зможе. Это не шаг вперед, это только сохранение того уровня добычи, который есть сейчас, экономики. Но, как говорил о прорыве, как раньше, так и сейчас, это 2 года. Будет финансирование лучше, будет 1,5 года. Не будет вообще, это может вообще история затянуться. Мы верим словам министра о погашении задолженности до 1 января. Хотелось бы подтверждения этому, потому что год назад другой министр обещал то же самое. Но мы верим. Олег Водоп'янов сказав, що за програмами міністерства не планується зміна власника шахти. Ним так і залишиться держава. Величезних вливань для виходу на мільйонний вугловидобуток в майбутньому році вже точно не буде. І від міністра чекали тільки підтвердження надії, що будуть гроші для пуску вже майже підготовленої лави. Так і не отримавши відповіді, шахта залишилася чекати надходження грошей на свої рахунки. А значить, можливості своїм шахтарям працювати і отримувати зарплату.